Вогнетривка із написом «Нікольський НМ». Найтаємничіша цеглина на виставці «Another Brick in the Wall», що у краєзнавчому музеї. Таких на вулицях міста можна знайти чимало. Зустрічаються вони і на Волині та в Одесі, кажуть музейники. Схожу знайшли і коли викопували сейф у місті. Помістили експонат у розділ виставки «Увага, розшук» не випадково. Ні в яких документах і літературі довідковій кінця 19-го, початку 20-го століття, часом орієнтовно, яким датується ця цегла, я не знайшла виробника з таким прізвищем та ініціалами і, ну, чи якоїсь підказки, що це могло позначати. Тому ми навіть пропонуємо відвідувачам, які цікавляться історією, якщо вони раніше за нас знайдуть, хто це зробив цю цеглу і чому вона таврована Нікольський НМ, я особисто обіцяю подарунок. Найстаріший експонат виставки – цегла-пальчатка або литовка, датована 16 століттям. Її знайшли під час досліджень території колишнього домініканського монастиря. У неї на постільній стороні, це так називається широка, найширша сторона, найбільша сторона цеглини, є такі жолобки. Вони утворені внаслідок того, що майстер, коли формував цеглу в рамі без ната, на так званій прольотці, він надлишок глини знімав пальцями і там утворювалося таке рифлення. Окреме місце в експозиції займає цегла радянських часів. На виставці представлено 30 екземплярів. Доповнюють атмосферу вирізки із газет того періоду на будівельну тематику. Тобто тут можна побачити і робітників, які розважаються, які працюють, і от плакати, на яких пояснюється техніка безпеки в такому примітивному рівні. Загалом в експозиції близько сотні експонатів. На більшості клеймо із прізвищем виробника чи місцем виготовлення, на деяких – відбитки лап тварин та птахів. Більшість цеглин знайдені на території міста. Окрім розповіді про кожен експонат, відвідувачам пропонують пройти невеличкий квест. Ми пропонуємо всім відвідувачам уважно проглянути експозицію. Я підкажу зразу, для того, щоб відповісти на запитання, які ми задали, потрібно ще й почитати тексти, які ми написали, і відповісти, що ж на сленгу цегельних виробників означали терміни «кабан», «жаба» і «козел». Таким чином музейники сподіваються заохотити відвідувачів не просто розглядати експонати, а й цікавитися історією. На виставці цегли також можна замовити індивідуальний майстер-клас із її виготовлення або ж проявити свою фантазію, збудувати якусь споруду із уже готових цеглин. Ось таких. На них є клеймо Вінницького обласного краєзнавчого музею, тому що цю цеглу виготовляли працівники музею власноруч. Тетяна Орлова, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».